Понад 40 багів виготовили мешканці Коломийщини для українських захисників. Починали зі спортивних моделей, а згодом розробили власні, адаптовані під потреби кожного підрозділу. Зараз замовлення розписані до середини осені. З майстрами спілкувалися наші журналісти. Володимир Глиня-Люк разом із кількома друзями виготовляє баги для військовослужбовців від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Спочатку завдання було працювати здебільшого в бойовому режимі. Від березня цього року захисники почали потребувати здебільшого евакуаційні машини. Ми пустили першу евакуаційну машину і зразу ж отримали буквально за 10 днів такий звіт посил, що 3 дні зробили евакуацію, потім зрозуміли, що можна робити, в принципі, все. І почали там і ПВК підвозити, і провізію підвозити, і різні такі моменти. Над кожним багі працює команда від 2 до 7 людей. Більшість із них на постійній основі, решта у вільний від основної роботи час. У нас є просто різні хлопці, різні кваліфікації. Є такі хлопці, котрі там мають якусь основну роботу, а коли нам потрібно, вони можуть там знайти час до нас прийти, коли там якісь зварювання конструкції, де там потрібно там добрих зварщиків, одного-два зварщика, наприклад, то ми там можемо заготовити, вони можуть піти. Наймолодшому майстру майже 16 років. Володимир Глиня-Люк каже, хлопець проводить тут уже 2 літні канікули. Це у нас студент, він сусід наш. Він з нами від початку, коли прийшов, не вмів там ключик відрізнити, а зараз йому вже можна дати якусь таку роботу, не таку відповідальну дуже сильно, але щось піти розібрати, щось туди-сюди, щось помалювати, він це може зробити без проблем. Спочатку майстри працювали як волонтери, однак зараз отримують заробітну плату. Володимир Глиня-Люк пояснює, змінилися й обсяги виробництва, тож часто команда працює від ранку до пізнього вечора і без вихідних. Нам потрібно збільшувати команду, нам потрібно пришвидшувати процес. І тому ми вже так якби приходиться брати там найманих працівників, і це вже мусить все йти більше як робота, скажімо так, для хлопців, і для мене, і це все так мусить працювати і крутитися. Одне багі виготовляють понад місяць, та ці терміни виправдані. Живуть вони на передовій довше, ніж позашляховики. Найстаріша виїхала до бійців ще минулого травня і досі служить. Довше живу, чим я очікував. Командир одного підрозділу приїжджав до мене, він каже, ми їх бережемо. Ми їх бережемо, ми їх ховаємо, їх легко сховати, типу, і все нормально. Воно низьке, зараз трави, його практично не видно. Тобто загнати його десь там в траву і все, ти дивишся, тільки верх труби бачиш. Вантажопідйомність баги близько півтони. Це дозволяє возити 6 людей вагою близько 100 кілограмів, БК, запаску тощо. У мене є і відео, є і голосові, і приписки є з хлопцями, котрі вивозять зараз 6 людей. Тобто вони 6 поранених можуть з собою вивезти. Ноші ставляться з боку, туди можна взяти важко пораненого. Якщо є там легка контузія, легке поранення, то вони сміло можуть сісти по боках, ззаді. Одного пораненого лежачого поставити ззаді. Медик сидить збоку, контролює стан важко пораненого, наприклад. І якщо є легко там контуження або легко поранені, вони можуть також присісти на болотники, заскочити, на підніжки або ж ззаді теж заскочити. Майже всі баги бійцям передавали безкоштовно. Лише одну військовослужбовці купували. Але зазвичай це хлопці, котрі зі мною зв'язуються, бригада якась певна, так. Безпосередньо ми уточняємо сідання, ми з ними спілкуємося, тоді зі мною зв'язуються їхні представники якоїсь волонтерської організації, і вже з ними ми тримаємо такий контакт, тобто вже більш фінансові питання і документальні. Зараз триває збір на баги для 36-ї бригади морської піхоти. Реквізити для донатів на ваших екранах. Вони розвідчики. У нас є громадська організація, є партнери, котрі там завжди котрусь суму задонатять, і в нас вже є там назбирано біля 100 тисяч гривень. Щойно завершиться цей збір, розпочнуть наступний. Якомога здешевити собі вартість баги допомагають і коломийські підприємці. Ігор Автогама дуже, ще йому щиросердечно просто вдячний. Отакі люди дуже добре впливають на цінову категорію. Зашивити можна на комплектуючих, знайти їх дешевшими. То так смішно, ти завжди приходиш в одні ті самі точки, і тебе так... Ти раз прийшов, другий раз то саме, і потім вже, а чого ти то саме, ходиш, то постійно береш, що ти робиш вже? І так воно склеюється. Володимир Глиня-Люк підкреслює, вони з колегами допомоги не потребують. Допомоги потребують бійці. Тож, щонайменше до кінця року мають амбітну мету. Ще до кінця цього року, я думаю, що ми ще 10 штук мали би відправити. Так, щоб вже завершити, на 50 цей рік завершити. Юлія Марціновська, Сергій Угрин, події НТК.